Це «Чоловічий клуб» – програма про необхідне та корисне. Я, Дмитро Лазуткін, вітаю вас і попереджаю – не думайте перемикати канал у найближчі півгодини. Сьогодні поговоримо, зокрема, про таке. Важко у навчанні, легко в бою. Як тренуються бійці Азову? Качаємо руки, стаємо сильнішими. Американці називають його «соккером» – європейський футбол за океаном. Військовий вишкіл, котрий ще кілька років тому для більшості українських чоловіків вважався пережитком радянського минулого, нині набуває неабиякої актуальності. На тренувальній базі відомого полку «Азов» тонкощі підготовки бійців до неоголошеної війни дізнавалася Галина Мельник. Тренування полку спецпризначення Нацгвардії «Азов» вже півтора місяці тривають на полігоні, умови якого навмисно змодельовані максимально некомфортними. Все заради бійців, адже вони мають бути готовими до всіх труднощів зони АТО. На полігоні у ході тренувань військових перевіряють на фізичну витривалість, а головне – на психологічну стійкість. Психологічний відбір дуже тяжкий, мабуть, тяжкий, ніж фізичний. У нас є тест на боязнь висоти, грязі, холода, там, ми спитуємо. Там, наприклад, в противогазах, в димових кімнатах солдат. Тобто це стрес-тести на психологічну устойчивість. Підйом в 7 часов утра, бой в 22. Ми даємо багато часу на сон, так як великі фізичні нагрузки, їм потрібно час віддихати. Після підйому у них біг йде, потім стривая тренування. Тактичні тренування проводяться з макетами оружия, але повноцінна вогнева підготовка відбувається вже в зоні АТО. Ми не маємо резерву часу поки проводити тут, тим більше тут, ми в центрі Києва знаходимося. Тренувань кілька в день, лекція і ужин. Після ужину, звичайно, є один час свободного часу. Азовці максимально мотивовані, адже полк сформований виключно із добровольців. В середньому з 50 новачків після двотижневого курсу занять новобранцями зазвичай стає лише половина. Від самого початку антитерористичної операції Азов підготував та відрядив до гарячих точок сходу близько тисячі бійців. В полку чимало легіонерів. Є тут навіть громадяни Росії та Білорусі. Частіше іноземці допомагають тактично, керуючи процесом підготовки солдат. Але нерідко воюють на передовій разом з українцями. Позивний «Руна» – українець. Поряд з ним кит з Білорусі та спартан з російським паспортом. Ця трійка вже знайшла спільну мову. І кожен з них має різну, але водночас і спільну мотивацію. Всі троє беззаперечно впевнені в перемозі України. Я розумію, що правда на стороні України. Українці – мої побратими. Я розумію, що за ними правда, мені потрібно стояти за цю країну, за цей народ. Дуже подобається народ, дуже хороше відношення до нас. Просто банально мені не вистачало в перший день, коли я приїхав, мені не вистачало якоїсь суми маленької грошей на проїзд. І якась жінка підійшла мені, сказала: «От, бери, на тебе на жетончик». І мені це реально допомогло. Я б тоді не доїхав до Казацького, і мене б, можливо, не взяли. В первую очередь хотелось помочь братскому народу в борьбе за свою независимость, в борьбе с путинской агрессией. И главное показать украинцам, что не все русские такие, как показывают по телевизору. Кроме телевизора, многим людям в принципе в России ничего не нужно. Их волнует только собственный достаток, собственное благополучие и тому подобное. Коли минув Майдан, я відстояв повністю від початку до кінця, зрозумів, що нічого не змінилось і на цьому життя не завершується. І те, що я студент, це не має різниці. І цим я мало що зроблю для України. Нас щось об'єднує, щось спільна думка, спільна мета. І нам простіше просто працювати. А зараз ми переходимо до спортивної частини нашої програми, і я з радістю вітаю тут найтитулованішого, найзірковішого українського тенісиста за всю історію існування взагалі українського тенісу як такого, Андрія Медведєва в нашій студії. Вітаю вас. Здравствуйте. Дуже приємно бути тут. Ну і перше запитання випливає з нашої нинішньої сьогоднішньої ситуації, кризової в усіх сферах фактично, коли і грошей ні на що не вистачає,
і на спорт в тому числі, він десь зараз відходить об'єктивно на другий, на третій план. Як вижити українському тенісу в такий момент? Я не говорю про постаті, які вже склалися, Стаховський, Долгополов, Світоліна, вони, я думаю, що дадуть собі раду самі, а все-таки є ще багато у нас там молодих, юних або тих, що на підході. Щоб не було такого, як от втрата поколінь, яка відбувається часто в спорті через от такі проблеми. Ну, любому спортсмену, несмотря на то, що происходит вокруг нього в стране или в семье, все равно нужно стараться заниматься своим делом. И наши спортсмены, теннисисты, остается тренироваться, остается надеяться, что ситуация исправится и появятся возможности играть турниры и в Украине, и за рубежом. К счастью, вот недавно Международная теннисная федерация подтвердила нашу заявку на участие в трех фьючерсах в мае, которые будут проводиться в Черкасах. То есть нашим молодым ребятам есть к чему готовиться, подготовиться и проявить себя и заработать очки ATP непосредственно в Украине. Следственно, заработать деньги, может быть, поехать дальше за рубеж, как говорится, работать дальше. И просто нужно честно делать свое дело. Никого не обманывая, не ссылаться на трудности. Всем сейчас трудно. И родителям трудно, и спонсорам трудно, и федерации трудно, и ребятам на передовой трудно. Если каждый будет делать свое дело честно и правильно, я думаю, что скоро настанет и мир в стране, и жизнь станет лучше. Вы были на певних посадах керівником Федерації тенісу, почесним президентом. Зараз ви виступаєте в більшій мірі як тренер чи як менеджер і організатор? І чи не конфліктують тренер, який є у вас, і, власне, людина, яка займається розвитком? Зараз непосредственно виступаю в ролі тренера, непосредственно на корті, стараюсь лично передавати свій опыт молодим ребятам. У нас є хороші перспективні ігроки, і без... Вот передачи опыта из поколения в поколение, им сложно будет развиваться. Федерация пытается создать и создает условия для наших тренировок. И мы благодарны за все, что она делает. И пытаемся всех лучших ребят собрать вместе, чтобы как можно больше они работали друг с другом. Со своей стороны, передача опыта и контроль над тем, как выполняются упражнения, это и есть моя задача, то, что я вижу себя наиболее полезным и продуктивным на сегодняшний день. Я думаю, что когда-нибудь наступит и роль, где я буду выступать в роли менеджера, но пока что максимальная польза от меня – это на корте. Как вы чувствуете, как вообще изменился теннис с того часу, когда вы выиграли, и нынешний? То есть, условно говоря, если так грубо сказать, вы за Надаля или за Федерера, так? То есть, есть невероятный, фантастичный, не от света этого Федера, есть Надаль, который тоже вражает и своей наполегливостью, и своей працей. Что вы с того берете, и чем делитесь, и как анализируете вообще эту тенденцию теннису вашей эпохи и нынешнего? Теннис стал намного более физичным, более профессиональным. Подход к теннису стал намного профессиональнее. У каждого игрока есть своя команда, которая состоит из многих компонентов. Доктор, тренер, спарринг, психолог и так далее. И все аспекты учтены. То есть для того, чтобы стать по-настоящему хорошим теннисистом, вот с детства ты должен воспитывать в себе дисциплину и все аспекты, которые связаны с твоим развитием как спортсмена. Если что-нибудь упустишь, конечно, есть у тебя шанс стать профессионалом, но в любом случае ты придешь к тому, то, что дисциплина – это самое обязательное, самое необходимое качество для того, чтобы стать хорошим игроком. А что касается преференции Надаль, вот вы говорите и Федерер, поверьте мне, Федерер работает не меньше Надаля. Просто тренировки модифицированы. Раньше мы тренировались по 8 часов в день, 3 раза в день. Сейчас люди тренируются по 5 часов в день, но один раз подряд, другими словами. У каждого есть свой подход, непосредственно подобран по типу крови, по весу, по массе, по качеству мышц. И все тренировочные процессы научно расписаны. Поэтому, чтобы составить им конкуренцию, мы должны соответствовать тоже. А с кимось спілкуєтеся з тенісистів, з якими ви виходили на корт свого часу, конечно, з Агасі, з Кафельниковим, взагалі якісь стосунки існують, конечно, ветеранів тенісу? Конечно, обязательно. Более того, сейчас достаточно хорошо развит ветеранский тур, где как раз игроки после 35 лет, после 40 особенно, у них есть шанс играть показательные турниры между собой на протяжении всего года. И как раз вот на таких турнирах и происходит общение в основном. Потом поддерживаем связь по соцсетям. Но, в принципе, да, очень со многими на связи. С кем да. Сами?
Ну, непосредственно с Горном Иванисовичем, с Женей Кафельником до определенных событий, с Маратом Сафиным, опять же, тоже до определенных событий. Ну и с очень многими испанцами, поскольку жизнь забросила в Испании Серджи Бругейра, Карлос Коста, Альберт Коста, Алекс Кареча. Это вот все непосредственно, с кем можно по телефону поговорить в любое время. Все эти ребята сейчас тренируют профессионалов. Многие стали личными тренерами действующих звезд. И, в принципе, в этом тоже есть какая-то конкуренция. То есть можно как тренер... Мириться ушнем. Да, абсолютно верно. Но мне бы хотелось, чтобы украинскими... Ну, вот моя цель сделать так, чтобы когда-то мы пришли к тому, что мы выиграем Кубок Дэвиса, желательно как можно раньше, но возможно я... Важко это уявить сегодня. Да, отдаю себе отчет, то, что возможно это нужно строить уже сегодня, чтобы если не выиграть в следующем или там через 2 года, чтобы через 5, через 10 лет у нас была плеяда теннисистов, которая позволит нам выиграть, ну, и Кубок Дэвиса, и Кубок Федерации женский, естественно. И, ну, не потому, что вот последние 2 года как-то сплотили и сделали нацию украинской. Вот действительно хочется, чтобы украинцы победили. И коль вот я хорошо разбираюсь в теннисе, то я считаю своим долгом подготовить чемпионов, чтобы чемпионом стал украинец. Будемо на це сподіватися. Я знаю, що ви, мабуть, і досі згадуєте однозначно 99-й рік і фінал Ран-Гароса, і гру з Агасі, коли ви були дуже близьким до перемоги. Я тоді тільки починав дивитися теніс. Як зараз це згадується? Як успіх, як наближення до вершини, чи як втрачений шанс? Воно вполне реально в сознанні уложилось як... Хороший успех, но упущенный шанс. Я был близок к тому, чтобы успех был полным, завершенным. А по факту получился успех, но не завершенный. Не хватило одного сета для победы. Анализ этого матча проводился очень часто и долго. Нет смысла возвращаться к нему через 16 лет. Но суть такая. В теннисе побеждает один человек. В тот момент я допустил несколько ошибок и позволил Агасе выиграть этот титул. Сожалею, конечно, я сожалею. Но по факту, ну, что можно сделать? Прошлое не вернешь, а в будущем я просто надеюсь передать своим ученикам, чтобы они не сделали вот тех ошибок маленьких, незаметных, может быть, для кого-то, которые я сделал в матче против Агаси. И чтобы они победили. І щоб успіх був повним, щоб це був не фінал, а победа. Ну, дякую. Будемо сподіватися, що українці будуть перемагати на турнірах найвищого рівня. Не будемо казати, там це Кубок Девіса буде, чи відкритий чемпіонат там, США. Неважливо. Головне, що ви передаєте свій досвід. Андрій Медведєв, людина, яка дійсно легенда нашого тенісу, їй залишається. Яка не змінила свого часу громадянства на російське, хоча були і пропозиції хороші. І зараз працює з українською молоддю. Дякую, що прийшли до нас сьогодні. Спасибо большое за приглашення. Удачі всім. Розмова про здоровий спосіб життя продовжить нашу програму. Як економити кошти на тренуваннях без шкоди для здоров'я, знає наш професійний фітнес-блогер Дмитро Глєбов. В наших тренировках мы пользуемся принципом простоты и доступности, то есть делаем те упражнения, которые можно выполнить не только в любом тренажерном зале, но и дома. Все, что нам понадобится, это пара гантелей и горизонтальная скамейка. Начинаем с подъема гантелей на бицепс стоя, выполняем в технике как со штангой, то есть в таком вот базовом варианте. Берем гантели. Вот такой развернутый хват. И из исходного положения просто сгибаем руки в локтях. Так, как мы это делаем, если работаем со штангой. То есть движение лучше выполнять чисто. Не отводить локти назад. То есть вот частые ошибки. Не выводить слишком вперед. Не читинговать, не делать вот таких вот забрасываний. Подбирать вес такой, чтобы мы могли в четкой технике, сохраняя локти неподвижными, и выполняем 10-12 повторений. Кладем гантели на пол, берем гантельки немного поменьше и выполняем
тоже подъемы гантелей на бицепс, но уже сидя и уже с супинацией кисти, то есть с разворотом. Выполняем разворот, супинацию кисти, примерно когда руки дошли до половины движения. Вот здесь начинаем разворачивать и заканчиваем разворот уже в конечной точке амплитуды. Вот, дошли до середины и разворачиваем. Вернулись в исходное положение. Выполняем снова-таки без рывков, не нужно делать каких-то забрасываний. Вес подбираем такой, чтобы можно было делать упражнения в четкой, строгой технике. Также выполняем 10-12 повторений. Эти два упражнения выполняются в суперсете. То есть сделали подъемы на бицепс стоя, тут же приступили к подъемам, сидя с супинацией. И этих двух упражнений достаточно, чтобы потренировать, скажем так, привести в тонус наш бицепс. Достаточно сделать 4-5 вот таких вот сетов. Ну и теперь можно приступать к тренировке трехглавой мышцы плеча, трицепса. Для трицепса сделаем жим гантелей лежа на горизонтальной обычной скамейке. На что обращаем внимание? Ладони смотрят друг на друга, параллельный хват, локти прижаты к корпусу, локоть и кисть создают прямой угол, то есть не так, не опускается, не поднимается. Вот прямой угол – это исходное положение. И с прямого угла вот отсюда просто делаем жимы вверх. Четкие, акцентированные. Локти в стороны не разводим, они у нас прижаты к корпусу. И движение практически в одном локтевом суставе. Забиваем трицепс с отжиманиями. На что обратить внимание? На постановку рук. Это так называемые алмазные отжимания. Вот руки образуют вот такой вот алмазик. Если вы романтично настроены, можете сделать вот так, будет сердечко. Но лучше все-таки алмаз, потому что нам нужны твердые, хорошие отжимания. Чем ближе вы поставите руки, тем будет отжиматься тяжелее. Чем дальше, тем легче. То есть можно регулировать снова-таки степень нагрузки. И вот такими отжиманиями мы еще добиваем трицепс сразу после жимов. Вот в таком суперсете. И выполняем также от 12 до 15 повторений. Выполняем все это в суперсете сразу после жимов. Сделали отжимания и 4-5 вот таких вот кругов. Тренируем руки не чаще 2 раз в неделю, добиваемся хорошего результата и не стыдимся летом одевать майку. На этом все. Удачи в тренировках! Багато хто вважає сквош різновидом підготовки тенісистів і глибоко помиляється. Це абсолютно самостійний вид спорту, яким можна займатися за будь-яких погодних умов. Що ж то за гра така і з чим її їдять в Україні, досліджував Євгеній Каранов. Хоч і незвичний для українців на слух, сквош досить популярний у вузьких колах. У нас навіть є національна збірна зі сквошу, яка далеко не пасе задніх у Європі. Українці у такому тенісі найкращі серед країн СНД. У нас є наша збірна, мужська, і 2 роки тому з'явилася жінка. Тобто ми цим дуже гордимося. В минулому році навіть їздила збірна юніорська. Якщо говорити про чоловіків, то ми знаходимося в золотій середині Європи. Из 30 команд мы занимаем 14 место. А вот как раз через месяц мы собираемся на чемпионат Европы командный. Если сравнить тоже с Белоруссией, с Россией, качество сквоша в Украине на данный момент выше. Я думаю, в ближайшее время
він буде тільки рости. Оскільки ракетки тут менші за тенісні, то, звісно, і легші. А от форму можна вибирати на власний смак. Можна округлу, а можна і витягнуту, кому як зручніше. Головну роль на своєрідному корті відіграє маленький гумовий м'яч, кількість та колір крапок якого залежить від спортсмена. Якщо на майданчику профі, м'ячик чорний з двома крапками. Любителі грають чорним з однією – жовтою, синьою або чорною крапками. Залежно від рівня підготовки гравця. Таким чином позначається швидкість знаряду. Колір темний, значить важкий, і відскок від стінки стає повільнішим. М'яч чорного кольору використовують на звичайному корті, а білого – на скляному. Особлива увага приділяється у сквоші окулярам. Гравців до 19 років без них на кор не пустять, аби запобігти травми очей. М'ячик летить дуже великою швидкістю, і якщо м'ячик попадає в игрока, то после него такое остается, конечно, долго проходящий синяк. Вот. Вообще дети играют у нас обязательно в очках. Меры безопасности сохраняются. Гра у сквош відбувається на закритому корті, де усі чотири стінки навколо спортсменів можуть бути задіяні під час змагань. Стандартна довжина такої кімнати сягає 9 метрів та 75 сантиметрів, а ширина 6 метрів 40 сантиметрів. Правила сквошу схожі на тенісні. На початку протистояння шляхом жеребкування визначається подача. Завдання того, хто подає, влучити у фронтальну стіну навпроти, так, щоб м'яч потрапив на поле суперника, торкнувшись підлоги один раз. Ті, хто раніше грав в теніс, або бадмінтон, або настольний теніс, им легче учиться, потому что они уже чувствуют расстояние до мяча, чувствуют мяч на ракетке, у них есть физподготовка в ногах. Им легче, они быстрее стартуют, легче учатся, просто немножко технику регулируют, потому что техника совершенно там точно отличается. Полчаса сквоша даст вам столько физической нагрузки, сколько час-два, может быть, даже в тренажерном зале. Поэтому все подходит для того, чтобы им заниматься. Гра, як і на престижних тенісних чоловічих турнірах, триває 5 сетів. Переможцем буде той, хто виграє 3 з них. Відрізняються сети у сквоші тим, що граються до 11 очок. Якщо ж суперники набрали рівну кількість балів, то тенісні правила знов у силі. Розігрується перевага у 2 очки. А найприємніше у сквоші, що незалежно від погоди, у такий теніс може грати кожен. Тож розважайтесь. Іноді такі забавки приводять у спорт високих досягнень. Наш футбол там називають «соккером» і люблять його набагато менше, ніж бейсбол. Америка, незважаючи на проведений мундіаль, не поспішає змінювати своїх спортивних звичок. Втім, футболісти з усієї планети залюбки приїздять до Сполучених Штатів, аби гідно завершити кар'єру. Як в епоху Пеле, так і в часи Лемпарда. Історію підкорення «Дикого Заходу» вивчав Вадим Шевякін. З ними завжди асоціюватимуть цілу епоху в англійському футболі. В усіх хіт-парадах вони завжди будуть пліч-опліч. Френк Лемпард і Стівен Джерард, або по-простому, Лемпс і Стіві Джі дограють останні місяці в Європі. Після чого перетинають океан і починають підйом штатівської футбольної цілини. Френк гратиме за новий клуб Нью-Йорк-Сіті, Стів навпаки обрав західне узбережжя – Лос-Анджелес Гелексі. Хоча чому Major League Soccer – це цілина? Розвіюємо міф. Штатівський чемпіонат дасть фору багатьом європейським майже в усьому. Рівень гри, кількість зірок світового рівня, заповненість трибун. Не така вже й екзотика виходить. Найкращі футболісти світу від Пеле і Бекенбауера до Анрі Бекхема грали за океаном. І не просто грали. Крім штатівських команд, тут є і канадські. МЛС розігрують за моделлю весна-осінь наприкінці сезону, десерт для вболівальника, плей-офф, прямо як в хокеї чи баскетболі. Майбутня команда Джерарда LA Galaxy наразі є чинним чемпіоном ліги із супербомбардиром Роббі Кіном на вістрі. Пам'ятаєте такого? У Лемпса компанія більш зіркова. У нападі Нью-Йорк-Сіті грає каталонець Давід Вілія. Також за Орландо Сіті виступає Голден Бол 2007 КК, а у другому дивізіоні за Нью-Йорк Космос бігає легенда Реалу Рауль Гонсалес. Кажете, усі ветерани? Нещодавно італієць у розквіті сил Себа Джовінко проміняв Ювентус на Торонто. Тут такий і колись найшвидший у світі Обафемі Мартінс. Також до Америки сватають капітана Барселони Хаві. В МЛС гарні зарплати та інфраструктура, тож найкраще американці здебільшого грають удома. Наприклад, Клін Демпсі і Майкл Бредлі могли б розраховувати на смачні контракти у найсильніших лігах Європи, але вони тут, у Штатах. Про відвідуваність матчів нижче за 10 тисяч американці навіть не чули, тож, можливо, колись МЛС переросте у справжнього монстра, як то НХЛ чи НБА.
Перегони на екзотичних транспортних засобах – розвага дуже популярна у світі. Головна мета тих, хто організовує такі заходи – повеселити глядачів, які зазвичай охоче відвідують дивацькі змагання. Тож, якщо ви пропустили щось подібне у своєму місті, не сумуйте. В чоловічому клубі ми зібрали для вас найсоковитіші кадри з усіх куточків планети. Чим можуть себе розважити пілоти найпопулярніших автомобільних перегонів світу? Наприклад, завітати до британського містечка Пулборо, яке вже понад 40 років є столицею запеклих та азартних змагань на газонокосарках. Адже йдеться вже не про елементарне садове знаряддя, а про справжніх залізних коней, із норовом яких під силу впоратися лише справжнім майстрам. Серед переможців та учасників цих перегонів у різні роки є й пілоти Формули-1. Так, свого часу Кімі Райконен не проігнорував запрошення на змагання і показав себе не тільки геніальним гонщиком, а й справжнім сільським парубком, який добре знається на садовій техніці. У США не втомлюються вигадувати нові оригінальні види змагань на понівечених автівках. Чому б замість однієї машини на трасу не виставити одразу три? Такий потяг з трьох компонентів змагається не лише з суперником, а й з власними частинами у боротьбі за перше місце на фініші. Середній автомобіль є ланкою без водія, яка скріплює перше та третє авто. Передній керманич відповідає за прискорення та повороти, а задній – за гальма. Саме для цього він і потрібен. Всього в заїзді беруть участь 8 таких трійок, а траса являє собою сплетіння крутих віражів і складних поворотів. Із забігу до загорожі зі свинями розпочинаються ось ці незвичайні перегони. Там кожен із 5 учасників заїзду обирає собі партнера і лише після цього виходить на основний старт. Після чергового кола гонки пілоти міняють свого рожевого напарника, мабуть для того, щоб більше поросят відчули азарт змагань. До речі, перегони відбуваються на автомобілях випуску початку минулого століття. Це все на сьогодні. Експериментуйте, вражайте, генеруйте ідеї та зізнавайтеся у своїх почуттях. Весна все-таки. Побачимося за тиждень. На все добре.